Мене звати Сергій Нестеренко. Я є українським лікарем, який зараз працює у Сполучених Штатах. І я хотів би спочатку подякувати Андрію Лазецькому та Павлу Мальованому за можливість зв'язатися з вами і виступити. Я є ортопедним травматологом. Я зараз працюю у Сполучених Штатах. І сьогодні я хотів би поговорити про самодосконалення та практичні життєві навички у кар'єрі сучасного лікаря. Минулого року, минулого листопада, здається, я робив презентацію через платформу Ingenious, і ми розмовляли про кар'єру в медицині, і я розповідав про свій власний досвід і про мої погляди на розвиток власної кар'єри в медицині. Про що я говорив? Про те, що є, на мій погляд, три основних принципи. Це професійне зростання, це етичність у вашій практиці, це фінансова незалежність. Але сьогодні я хочу поговорити трошки про практичні навички. Про самовдосконалення, як покращувати свою кар'єру, як просуватися по кар'єрі. Звичайно, ми в Україні дивимося на інтелектуальні здібності чи на якісь здобутки з точки зору таланту. Тобто хтось є розумний, хтось не дуже розумний. Але у сучасній психології одним із великих питань залишається, що є первинним, що дозволяє нам здобувати успіх у житті. Це талант, тобто це якісь генетичні здібності, чи це наші зусилля? Тобто, чи можемо ми покращувати свої результати активно? І сучасний погляд на це такий, що 50% справді походить від генетичних здібностей, але 50% все одно базується на наших зусиллях. Сьогодні я хочу поговорити саме про це, саме про зусилля, які ми можемо докладати для отримання результатів. Сьогодні я хочу розповісти вам про свій шлях у кар'єрі і в Україні, і поза Україною, і про свій досвід, як досягати результатів і як покращувати свої навички, тобто як самовдосконалюватися. Добре, я сам є з міста Новомосковськ, той, що у Дніпропетровській області, і закінчив Дніпропетровську медичну академію в 2002 році. Пройшов інтернатуру з ортопедії до 2004 року і після того працював на травмпункті в Кривому Розі, 8-й клінічній лікарні. Після того я пройшов 2 роки клінічної ординатури. На 6-му курсі я пройшов 3-місячне стажування у школі медицини і стоматології в університеті Рочестера, той, що в штаті Нью-Йорк. І цей досвід мені дав дуже великий поштовх до великої енергії і дав мені дуже багато ідей, що можна робити далі з моїм життям. У 2006 році ми з родиною приїхали в Штати. Я працював 2 роки в лабораторії в клініці Мейо. З 2008 року по 2013 я проходив резидентуру з ортопедії у лікарні Джонс Хопкінс. І з 13 по 14 рік я один рік працював клінічним ординатором і навчався хірургії хребта в Клівленд клініці. З 2014 року ми приїхали в Техас, в місто Лабок. Ось він показаний на мапі. І я розпочав свою приватну практику, і зараз я працюю спінальним хірургом. Ось тут ви можете побачити мій веб-сайт. Якщо цікаво, то можете подивитися, як воно виглядає. Тобто за 10 років, з 2004 по 2014, я пройшов шлях від 8-ї клінічної лікарні, від травмпункту до приватної практики в Штатах, у Техасі. І протягом цього часу я замислювався багато разів над питанням, як самовдосконалюватися, як формулювати власні цілі, як розвивати критичне мислення, як досягати більшого за відведений час, як відновлюватися після тяжкої роботи, як покращувати пам'ять,
боротися з прокрастинацією та як знаходити баланс між роботою та поза нею. Тобто, я намагався зрозуміти, як можна удосконалювати самого себе. Цей шлях, звичайно, почався для мене не з резидентури, не зі штатів. Почався, коли мені ще було 15 років, коли я у батьківській бібліотеці знайшов цю книжку, яка так називається «Як удосконалювати самого себе». Це книжка Ірджі Томана. Я не буду дуже багато на ній зупинятися, але вона дала мені саму ідею того, що можна працювати над тим, щоб удосконалюватися. Моя наступна книжка була Дейл Карнегі, дуже відома книжка. «Як здобувати друзів, впливати на людей». Зліва можете бачити оригінальну обкладинку справа. Це обкладинка моєї власної книжки. До 2008 року, і що таке 2008 рік, це рік, коли я почав свою резидентуру, я мав деякі речі в своєму активі. Тобто я мав усвідомлення того, що можна досягати цілі. Я хотів бути успішним. Я отримав медичну освіту та пройшов спеціалізацію з ортопедії травматології. Я мав кохану дружину на цей час. Знову зауважую, що це хронологічний порядок. Я більш-менш міг розмовляти англійською мовою. Швидкісний набір на клавіатурі – це я чим я пишаюся, бо для мене це було досить складно опанувати. І також я мав сертифікат ECFMG, тобто я пройшов американські степи. Я мав можливість поступити до резидентури. Це моя родина, моя дружина Людмила, і цей малий ще не був народжений. Я мушу зупинитися на цьому, що два аспекти. Перше, це родина є дуже важливим елементом вашого життя і також є дуже важливим елементом для досягнення цілей. Але з іншого боку, воно не стається само собою. Родина і створення родини, і розвиток родини все одно потребують вкладення енергії і роботи. Я казав про швидкісний набір на клавіатурі, і знову зупинюся на цьому. Інколи нам здається, що не можна досягти якоїсь мети. Коли я починав роботу на цьому тренажері, який називається «Соло», в мене було відчуття того, що взагалі неможливо опанувати друк на клавіатурі 10 пальцями. І до того я друкував 2 пальцями. Але успіх після місяць чи 2 місяці занять на цьому тренажері мені дало почуття того, що можна, відчуття того, що можна розвиватися і можна опановувати нові навички. Стосовно степів, ось так виглядає сертифікат ECFMG. Мені вдалося досить напружено попрацювати 1 рік, і так, я вважаю це непоганим досягненням, що мені вдалося скласти 3 іспити за 12 місяців на досить пристойні бали. У цей час, 2008 рік, я мав деякий успіх, і мені здавалося, що я є дуже успішною людиною, і я дуже пишався своїми талантами. Але коли я почав резидентуру, до мене пройшло прозріння. Ось 2008 рік я почав резидентуру з ортопедії у лікарні Джонс Хопкінс. Це один із найвідоміших шпиталів в Сполучених Штатах. Я почав працювати із цими 5 людьми. І я з'ясував, що я не найрозумніший, я не найталановитіший, що в мене не найбільша здібність до тяжкої роботи. Я побачив, що у інших людей є кращі результати на степах, що інші люди мають більше публікацій наукових. Це було таким дуже раптовим прозрінням. Я писав про це на своєму вебсайті раніше, але ось такий є примірний розклад резидента першого року. Ти прокидаєшся о 4:30 ранку. Ти приїжджаєш до лікарні о 5:30, перед тим, як приїжджає будь-хто інший. Ти готуєшся до ранкового обходу. Ти розмовляєш із медсестрами, ти дивишся, які є аналізи. О 6:30 приїжджає твоя бригада у складі інших резидентів старших років. Ви починаєте ранковий обхід. О 7:00 ви всі йдете на ранкову конференцію, де представляються випадки з минулої ночі з приймального відділення.
О 7:30 починаються операції чи прийом, амбулаторний прийом у поліклініці, який триває десь до 5 до 6 вечора, тобто додому ви потрапляєте о 6-й, о 7 вечора. Після української інтернатури і клінічної ординатури трошки незвично, м'яко кажучи. Ось це скріншот з мого вебсайту, і на карикатурі він каже, значить, головний лікар каже, якщо він не моргатиме протягом 5 хвилин, мабуть, його треба слати у відпустку. То так воно і було. Дуже великий стрес. Американське середовище відрізняється від українського декількома моментами. Перше, це значно вищий рівень, я називаю її інтелектуальної конкуренції. Тобто люди прагнуть здобувати більшого, люди прагнуть покращувати свої навички, люди публікуються в журналах. Ритм життя значно швидший. Сидіння із десятком, аби попити чай протягом занять в медичній академії, такого тут немає. Ритм життя дуже швидкий і немає хвилини на те, щоб зупинитися і відпочити. І найголовніше, коли мене питають люди, чим відрізняється американське українське середовище, це, на мою думку, відсутність патерналізму. Це означає, що власна відповідальність людини за власне життя тут значно більша. Немає держави, яка піклується тобою. Ні, по великому рахунку, так, вона є, є програми якісь, але ніхто не очікує, що ось я, мені 18 років, і мені починають платити гроші. Ні, треба дуже важко працювати. Коли замислюєшся над тим, що є важливішим, талант чи зусилля, ти розумієш, що одного самого таланту не вистачає в американських умовах. Потрібно докладати дуже суттєвих зусиль. Знову з'явилося питання, як удосконалювати самого себе. В той час я формулював його інакше. Я питав себе, як я можу розвивати навички критичного мислення. Бо мені здавалося, що я не встигаю за ритмом і за вимогами американської резидентури. Я зміг розбити це питання на 3 компоненти. Тобто, з чого починати? Де шукати інформацію? Та які саме навички розвивати? Починаючи з першого, то з чого починати? Як воно відбулося у мене? На 2-му курсі резидентури один із наших лікарів, вчителів. Кожного ранку в резидентурі є якісь навчальні курси, і протягом 1 ранку він представив нам цю книжку, яка називається «7 звичок надзвичайно ефективних людей» доктора Стівена Каві. І він сказав, що хлопці і дівчата, звичайно, клінічні навички дуже важливі, але вам потрібно розуміти загальну картину, як будувати своє життя. Він розповів нам про ці 7 звичок високоефективних людей, які діляться на 3 компоненти. Перше – це перемога над самим собою. Друге – це покращення стосунків з іншими. І третє – це самовдосконалення. Якщо ви думаєте про те, з якої книжки починати, я раджу почитати 7 звичок надзвичайно ефективних людей. Дозвольте швиденько пройти через 7 звичок. Перше – це бути проактивними. Друге – навчіться формулювати свої цілі. Третє – навчіться управляти своїм часом. Четверте – думайте про спільну перемогу з іншими. Те, що в Штатах називають win-win. П'яте – спочатку намагайтеся слухати інших, але ще потім старайтеся доводити свою думку до інших. Шосте – розвивайте креативну кооперацію з іншими. І сьоме – завжди шукайте шляхів для самовдосконалення. Другою книжкою стала ось ця, яка є в російському перекладі «Як привести діла в порядок» англійською «Getting Things Done» Девіда Аллена. Ця книжка, вона є не стільки філософською, скільки більш прикладною. Він розказує про свою методику, свій підхід до того, як організувати своє життя кожен день. І він починає від того, які справи робити в першу чергу, і розказує до найменших дрібниць, як сортувати імейли. Дуже раджу прочитати. Ця книжка є дуже відомою і
в Америці всі нею користуються. І третя книжка, я не зміг її знайти в або українському, російському перекладі, називається вона «Boundaries», або українською «Межа». Як казати так, як казати ні, аби утримати своє життя під контролем. Дуже цікава книжка, і вона була третьою з тих, що я прочитав. Вона розповідає про внутрішній конфлікт серед релігійних людей, в першу чергу. Людей, які живуть у християнському середовищі, яких постійно навчають, що в першу чергу треба дбати про інтереси інших, лише про свої власні, що не добре казати ні, відмовляти людям, коли вас просять. І вони в цій книжці, автори, розвінчують цей міф. Вони показують, що немає конфлікту між тим, що написано в релігійних вченнях, і тим, щоб дбати про свої інтереси також. Дуже цікава книжка, вони її перевидають цього року, і я сподіваюся, що наше видавництво перекладуть і видадуть її. Друге питання – це де шукати інформацію? На мою думку, є три основних ресурси. Це книги, це подкасти, це інтернет-курси в сучасному середовищі. Стосовно книг. Якщо ви очікуєте, що я всі ті книжки, що я сьогодні представляю, читав таким чином, то це не так. Очікування може бути таким яскравим, але насправді, коли я читаю друковану паперову книжку, я засинаю. Тому можу порадити із свого досвіду користуватися аудіокнижками. Я використовую ось цей додаток, він називається Audible. Це є частина компанії, відомої компанії Amazon. І на своєму телефоні я маю цей додаток. І тут ви можете бачити приклад однієї із сторінок книжки, які зараз я маю на своєму телефоні. Видавництво «Наш формат» – це один з моїх партнерів. Ми маємо бізнес з ними через Українсько-Американську медичну фундацію. Дуже енергійна фірма. І один із їхніх проєктів є початок видання аудіокнижок. На жаль, аудіокнижки не дають фінансового результату швидкого. Тому вони сподіваються, що люди будуть їм допомагати фінансово. Ось за цим посиланням внизу можна зробити внесок і допомогти розвитку української аудіокниги. Я дуже раджу вам на це звернути увагу. Наступне – це подкасти. Що таке подкасти? Це безкоштовні, коротенькі аудіофрагменти, де люди просто діляться з вами своїми думками, діляться з вами своїм досвідом. Я маю цей додаток на своєму телефоні. Він називається, так називається подкаст. І ось тут ви бачите приклади деяких подкастів, які я слухаю. Мій улюблений – це є Freakonomics, бо Freakonomics відома. Інтернет-курси. Зараз є велика кількість різних інтернет-ресурсів, де ви можете отримати навіть безкоштовні або за плату знання. То, яким я користуюся, називається edX. Ось це посилання edX.com. Як бачите, багато відомих інститутів, включно з Гарвардом, Massachusetts, MIT, Berkeley, мають там свої курси. Я пройшов, десь рік тому я пройшов цей курс, який називається «Я люблю статистику». І на диво дуже цікавий і дуже успішний курс. Я ніколи не міг подумати, що я колись займатимуся статистикою. Дуже вам раджу звернути увагу на це. Це інша платформа, також американська, називається Udemy. Вони мають більшість платних курсів. В українському сегменті є платформа Prometheus, prometheus.org.ua. І я скажу про курс, який вони нещодавно видали, який я дуже раджу пройти всім. Третє питання – це які навички розвивати, на що звертати увагу. В моєму уявленні ці навички поділяються на три великі групи. Перше – це філософські книги, формування світогляду, формування стратегії. Друге – це те, що може
допомогти розуміння наукових основ психології успіху. І зараз є дуже великий прогрес і в європейській, і в американській, і великим чином в ізраїльській психології розвитку. І третя група – це практичні навички. Про всі ці три групи я зараз розповім. Перше – формування світогляду. Ці дві книжки, які справили на мене дуже велике враження і значним чином сформували мій світогляд. Я не є дуже релігійною особою, і я не походжу з релігійної родини, але я вірю в те, що середовище, в якому народжується, розвивається людина, має великий вплив на те, як людина живе своє життя. Так? Ось ці книжки, мені було цікаво дізнатися, що ці дві книжки, вони походять із двох груп, до яких я не належу, але які дуже поважаю. Перша група справа – це євреї, з якими ми дуже добре знайомі в Україні. Друга група, з ким я познайомився тут у Штатах, вони називаються мормони. І Стівен Каві, багато з нас не знає це, він був, на жаль, помер, він був мормоном. Я говорив вже про цю книжку «Сім звичок», дозвольте скажу вам про книжку «Справа». Вона написана равіном, його звати Даніель Лапін. Називається вона «Thou shall prosper», що українською можна перекласти як «Ви маєте процвітати». І друга назва – «10 заповідей успішного бізнесу». У цій книжці Равін Лапін розповідає про свій погляд, чому євреї є настільки успішними. Він наводить приклад бізнесу, але ми знаємо, що успішні вони не лише в бізнесі. На жаль, цієї книжки я не зміг знайти в перекладі, ані в російському, ані в українському. Але сподіваюся, що наші видавництва на неї подивляться. Дозвольте, я швиденько розповім про ці 10 заповідей, але, звичайно, часу не вистачить, аби детально розповісти про кожного. То перше – це ви мусите вірити в те, що ведення бізнесу – це є етичним заняттям. Він розказує, чому немає нічого страшного і жодного стида в тому, щоб займатися бізнесом, робити гроші. Друге – ви мусите розвивати свої зв'язки з іншими людьми. Третє – ви мусите самовдосконалюватися. Четверте – не завжди треба дбати про те, щоб все було ідеально, щоб результати були ідеальними. Тобто ви не мусите бути перфекціоністом. П'яте – ви мусите знати, як бути лідером. Четверте – ви мусите розуміти, що можна змінити, що можна, що не можна змінити. І тому працювати мусите лише над тим, де ви можете здобути якихось результатів. Сьоме – існують методи, як можна передбачувати майбутнє. Восьме – треба дбати про власні фінанси. Дев'яте – треба віддавати гроші на благодійність. І це було для мене відкриттям, що ізраїльська релігія навчає віддавати 10% свого доходу. Дуже цікаво. Десята порада – ніколи не виходити на пенсію. Тобто погляд у них такий, що ви мусите працювати до тих пір, поки у вас є сили. Знову ж таки, на жаль, цієї книжки немає в перекладі, але я раджу вам на Ютубі подивитися і знайти цю людину. Дуже цікава людина, Равін Даніель Лапін. І я навів назву англійською, для того, щоб ви могли пошукати. Рухаємося далі. Наукові основи психології успіху. Як я казав, останнім часом є дуже великі успіхи в дослідженнях психології. І вони дуже гарним чином сумовані у цьому курсі, який називається «Наука повсякденного мислення». Я пройшов цей курс 2 роки тому на платформі edX, але зараз він є в українському перекладі на платформі Prometheus. Я дуже раджу кожному пройти цей курс. Він відкриває очі на дуже багато речей. Одна із книжок, про які я дізнався з того курсу, оця, вона є основою багатьох психологічних досліджень цього часу. Вона є основою психологічної економіки, яка дуже швидко розвивається. Її автор Даніель Канеман,
отримав Нобелівську премію з економіки. На щастя, ми зараз маємо український переклад цієї книжки. Називається «Мислення швидке і повільне» завдяки нашому формату. Напевно, багато з нас чули про книжку «Фрікономіка», яка базується на дослідженнях Канемана. Знову дуже раджу. Ну і третє – це практичні навички, яких є декілька. Звичайно, я не можу всі їх покрити, але дозвольте, я поділюся своїми спостереженнями і книжками, які мені дозволили розвиватися, як приклад, у цих трьох напрямках. Перше – це як боротися з прокрастинацією. Друге – як розвивати пам'ять. Як доглядати за власним здоров'ям. І ще є інші, багато інших, але я зупинюсь на лише цих трьох. Отже, прокрастинація. Мій головний ворог. Що таке прокрастинація? Це марна витрата часу. Варто хоча б розуміти, що воно існує, з тим, щоб почати з ним боротися. Які книжки існують з порадами, як боротися з прокрастинацією? Наведу декілька. Їх існує дуже багато, але ті, які вплинули на мене, дозвольте, я вам розкажу про них. Перша книжка називається «The Power of Full Engagement». Вона є в російському перекладі. Вони переклали як «Жизнь на повній мощності». Основне твердження цієї книжки є таке, що основною валютою високої продуктивності є не час. Тобто, коли люди скаржаться, що в мене не вистачає часу. Це неправда. Основною валютою високої продуктивності є не час, а енергія. Енергія фізична, тобто здоров'я, емоціональна, інтелектуальна та духовна. І в цій книжці автори розказують, як, що можна робити з кожним компонентом. Друга книжка. Аби бути продуктивним, потрібно розвивати правильні звички. У цій книжці Чарльз Духіг розказує і які звички, і яким чином їх можна формувати. Є в українському перекладі завдяки клубу сімейного дозвілля. Третя книжка, яка дозволила мені, яка показала мені, як створювати власну ранкову рутину. Деякі люди мають більше енергії зранку, деякі люди мають більше енергії ввечері. Я є представником першої групи. Коли я приходжу з роботи ввечері, я взагалі не маю жодної енергії, аби щось робити. Тому зранку я планую дуже ретельно, що я мушу зробити. І ця книжка, вона дає гарний приклад того, як ви можете активно планувати свій ранок. Інший приклад є техніка помодоро. Що таке техніка помодоро? Помодоро – це італійською помідор, так, томат. Я, на жаль, не зміг знайти в українському перекладі, в російському перекладі вона є. Що з себе представляє техніка помодоро? Вони пропонують розбивати робочий день на коротенькі відрізки. Вони пропонують працювати 25 хвилин, потім відпочивати 5 хвилин. І вони в цій книжці розповідають більш детально, як це можна розпланувати. Інше питання – це питання пам'яті. Після мого вебінару минулого року один хлопчина, медичний студент, спитав мене, чи треба вчити все. Бо якщо я хочу бути нейрохірургом, на що мені знати будову, я не знаю, кісток? Якщо я хочу бути пластичним хірургом, на що мені вчити цикл Крепса? На що я йому відповів? Так, на жаль, ви не завжди можете знати, що саме вам буде потрібно в майбутньому. Навіть цикл Крепса зможе вам встановити якісь логічні зв'язки. Але я бачу проблему. Проблема в тому, що кількість інформації, яку треба сприйняти студентам-медикам, вона є надзвичайно великою. Тому питання, як покращувати пам'ять, є дуже практичне. Так? На жаль, в школах нас не дуже вчать тому, як розвивати свою власну пам'ять. Але це можливо. Одна з найкращих книжок, які я знайшов з питання пам'яті, написана Джошуа Фойером. Вона є в російському перекладі. Англійською звучить як «Moonwalking with Einstein». Вони переклали трошки коряво, Ейнштейн гуляє по Луні. Але навіть якщо ви зрозумієте загальну ідею, дуже хороша книжка, дуже раджу. Вже сьогодні ви можете піти на TED Talks, ось є посилання, і послухати виступ Джошуа Фойера. Він є журналістом, але він виграв
конкурс з пам'яті в Сполучених Штатах. Далі. Не треба забувати про власне здоров'я. Одна з причин, тому що ми хочемо жити довго, інша причина, що ми хочемо бути ефективними. Тому ми маємо підтримувати власну енергію. Звичайно, є декілька компонентів: харчування, фізична активність, але я хотів би зупинитися на останніх двох – це сон та медитація. Сон. Ми живемо в активний час, і багато з нас думає, що ми можемо заощадити на сні. Тобто, якщо ми спимо менше, але працюємо більше, це є дуже добре. Дослідження вказують, що це не так. І ось ця книжка, її автор Адріана Хавінгтон, вона є сама дослідником, вона сама є психологом, вона показує, що достатня кількість сну потрібна нам для того, щоб розвиватися, отримувати нові знання та навички. Ця книжка є в російському перекладі, називається «Революція сна». Також раджу звернути увагу. Стосовно медитації. Тривалий час, я думаю, що медитація – це є лише практикою, якою займаються буддійські ченці. Сама назва медитації мені не дуже подобається, але вона відома під цією назвою, тому ми використовуємо. В англійській мові є інша назва – mindfulness. Українською можна перекласти як уважність. Тобто це практика, яка дозволяє вам навчитися контролювати власні думки, допомогти із розладами сну, яка може дозволити навчитися контролювати емоції. Дуже важлива навичка. Яким чином я її займаюся нею? Цей додаток, який ви тут бачите, називається Calm. Він існує і для Android, і для iPhone. Медитація, практика не займає багато часу, не забирає багато часу. Від 2 хвилин я, звичайно, використовую цей додаток, коли йду спати, 15 хвилин перед сном, і в мене зникли проблеми. Проблеми зі сном. Отже, такий мій є шлях в медицині від Новомосковська до Техаса. Що буде попереду? Це тема окремої розмови, є багато планів. Нинішні проекти, я активний з своїй клінічній практиці, я розбудовую приватну практику, тобто це частина бізнесова, медична. Я є активним учасником українських проєктів, я є в дирекції Американсько-Української медичної фундації, IUMF. Я займаюся спортом, зараз я почав вчити іспанську, я почав займатися піаніно, тобто я намагаюся розвиватися по декількох напрямках. Що зараз я слухаю? Ось ця книжка, називається «The Organized Mind», доктор Деніел Левітін, також є психологом, він розповідає, як встигнути за великою кількістю інформації, яка зараз існує з усіх боків, починаючи з інтернету. На закінчення декілька думок. В Україні в мене було таке розуміння, що ти або розумний, або дурний. Тобто це було проявом ставлення до поняття розумність, так, інтелект. Ти або народжений з ним, або ні. Але я думаю, що протилежним до слова розумний є слово не дурний, є слово лінивий. Це означає, що ті 50%, які відводяться на зусилля, ми мусимо використовувати для того, щоб бути розумнішими, бути більш успішними. Тому я дуже не люблю, коли люди називають одне одного stupid або дурний. Ти або розумний, або ти лінивий. Чи інша думка, яку я хотів би висловити, що в житті не існує нічого складного. Так? Є люди, які запускають космічні апарати, є люди, які роблять операції на мозку. Я не думаю, що в житті існує щось складне. Якщо ти знаєш, як це робити, воно не буде складним. Тому треба працювати над тим, аби чогось досягнути. Досягнути можна дуже багато чого. І остання моя думка – це те, що треба пам'ятати, що зміни є поступовими. Звичайно, не можна збудувати все за тиждень. Зміни забирають місяці і роки. Ви мусите встановлювати цілі.
Не можна рухатися кудись, не маючи цілі. Ви мусите бути проактивними. От сама ціль не дозволить вам її досягнути. Треба щось робити. Так, як кажуть в Україні, дурень думкою багатіє. Бути проактивними. І третє, завжди шукайте нові ідеї. Завжди є люди, в яких є якісь інші ідеї, які готові з вами ділитися. Або книжки, або подкасти, або навіть той самий YouTube. Знову я хочу запросити вас відвідати мій веб-сайт, який називається zgodinestarenko.com. Ви можете там поставити також свої запитання. Але зараз я хочу вам подякувати за увагу. Хочу запросити вас до запитань. Так, вітаю знову. Так, питання, скільки часу я адаптувався до Америки? Що казати відверто, то і досі ми ще не дуже адаптовані тут, але, звичайно, зараз значно краще. Значно краще. Дуже багато можна про це казати. Мені дуже допомогло те, що я сюди приїхав разом із родиною, бо все одно є деякі відмінності між спілкуванням, як ми його маємо в Україні, тим, як ми маємо його тут, в Штатах. Тому мати свій невеличкий острівець України вдома дуже допомагає. Декілька моментів з тим, як адаптуватися. Мова є дуже великою проблемою. Зараз, через 12 років, я розмовляю досить непогано. Проблем на роботі взагалі немає, бо використовується, звичайно, на роботі ти використовуєш обмежену кількість виразів чи слів, так? Проблеми виникають, звичайно, коли починаєш розмовляти з американцями у неформальній обстановці. З кимось зустрічаєшся, чи на пікніку. Інколи буває складно знайти слова. Інколи складно підтримувати розмову стосовно американських видів спорту, американський футбол, бо це завжди починається, будь-яка розмова починається з американського футболу. За політикою я стежу, але за американським футболом не дуже. Тому такі приклади невеличкі, вони є декілька. Але я думаю, що через рік, через 2 роки нам було трошки легше. Мені важко про те казати, що ми через 2 роки адаптувалися, бо ми змінили місто, де ми жили через 2 роки, і ми змінили роботу. Я змінив роботу. Я почав роботу в резидентурі. І резидентура забрала в мене 5 років на адаптацію. Як тільки я адаптувався, вона закінчилася. На підставі яких документів ви живете в Америці? Так, я на візі. Ми є українськими громадянами, ми не збираємося змінювати на американське громадянство. Найближчим часом ми очікуємо грін-карту, але зараз досі ми є на візі. Спочатку це була J1 віза для дослідника, потім протягом резидентури це була J1 Clinical. Так само було в Fellowship, це клінічна ординатура. Протягом останніх 3 років ми на H1, це робоча віза, а J1 це обмінна. Зараз ми на H1, і вона дозволяє нам отримати, через 3 роки, вона дозволяє нам отримати грін-карту. Але підкреслюю ще раз, американського громадянства ми не отримуємо, ми українці. Так, що можете сказати за медицину болю, наскільки це перспективно? Так, дуже велика спеціальність тут. Значить, медицина болю, я працюю з ними дуже тісно, бо я є хірургом хребта, і я дуже багато своїх пацієнтів посилаю на уколи, так, на ін'єкції. Медицина болю, тут нею займаються як мінімум 2 спеціальності. Це анестезіологи, вони мають клінічну ординатуру після резидентури, вони мають феллоушіп. І також тут є окрема спеціальність, називається реабілітація PMNR,
Physical Medicine and Rehabilitation. І вони також, перепрошую, і також вони можуть після своєї резидентури йти в феллоушіп на один рік. І так, і вони роблять всі уколи, епідуральні анестезії. Спінальні хірурги можуть робити уколи, і один з моїх вчителів в резидентурі так сам робив їх. Я сам, власне, пройшов курси із уколів, і з технічної точки зору це не є якоюсь там складною ситуацією. Єдине, що мене попросили не робити цього, бо дуже велика кількість пацієнтів до мене приходить від лікарів болю. І якщо я почну сам робити їм уколи, то ніхто до мене не буде направляти пацієнтів, тому я намагаюся не робити цього. Але так, хірурги хребта також можуть робити хірургію болю. Наскільки вона є перспективною? Дуже. Дуже-дуже, бо кількість людей із болем страшенно велика. Як приклад, тут у Лабаку, в місті, де я живу, місто середнього розміру, 300 тисяч жителів, але кількість пацієнтів навколо нашого міста є десь приблизно 1 500 000. І в Лабаку ми маємо 12 хірургів хребта, і ми маємо 12, бо навіть вже більше зараз, лікарів з болю. Тому дуже перспективно. Вони дуже зайняті. Коли приїдете в Україну? Сподіваюся, наступного року. З декількох причин, не буду зупинятися на них, але дуже-дуже хочу приїхати. Дніпро мені сниться щоночі. Чому приватна медицина? Так, дякую, дуже цікаве питання. І дуже було болісним рішення, куди йти в академічну медицину, займатися наукою і викладати, або йти в приватну медицину. Це починається із встановлення цілей. І моєю цілею, моєю метою є покращення української медицини, як би воно не звучало. І я хотів би в певний період, мабуть, не найближчим часом, але я хотів би відкрити приватну клініку або мати приватну клініку в Україні. І я бачу, що українська медицина має йти за шляхом розвитку приватної медицини, бо державна медицина чомусь не дає можливості для лікарів робити те, що вони хочуть. І саме через це я вирішив піти в приватну практику в Штатах для того, щоб побачити, які компоненти, що треба враховувати при розвитку фінансовому і залучення пацієнтів, всі аспекти роботи приватної клініки. І немає, мабуть, немає кращого способу довідатися про те, ніж робити це самому. І от протягом 3 років я займаюся приватною практикою, я ділюся деякими своїми думками на своєму блозі. Знову ж таки, це sergeynesterenko.com, Сергій через G. То дуже, дуже прошу брати участь в дискусії. Так. Чим приватна медицина краще за державну, і які завдання порівняно з державною? Хороше питання. Краще вона тим, що вона враховує економічну ситуацію. Бо наша радянська система, вона вона хоче робити медицину, не враховуючи потребу в грошах. Потреба в тому, що хтось має за це платити. І не лише лікарям. Хтось має сплачувати за сучасні методи, хтось має сплачувати за науку. Радянська медицина думає, що дядя в міністерстві знає краще, ніж лікар, що треба лікувати і як. Приватна медицина – це відповідальність, власна відповідальність за свою роботу і своїх пацієнтів. Це
те, про що я казав раніше, патерналізм і його відсутність. Тобто дайте людям можливість працювати, дайте людям можливість розвиватися. У цьому я бачу головну відмінність від державної медицини. Звичайно, державна медицина грає свою роль, і вона має велике значення, тому що високотехнологічні операції, такі як пересадка серця, не можна робити в приватній медицині, особливо в українській медицині, приватній медицині. Дуже коштовна операція. Тому має бути державна підтримка. Має бути підтримка досліджень, я маю на увазі наукових досліджень. Має бути підтримка людей, які потребують невідкладних, які перебувають в невідкладних станах. Так, якщо людина має інфаркт міокарда, то ви не чекатимете від неї грошей. Тобто, звичайно, є роль державної медицини. Але дуже багато ситуацій, коли приватна медицина, в першу чергу в моїй рідній ортопедії, багато станів можна лікувати приватним чином. Це не є життєво необхідні операції. Це операції, які впливають на якість життя. Чи ще є українці у вашій клініці? Скільки знайомих знаєте з України в Америці? Так, ну, в Лавоку не дуже багато українців. Тут є у нас великий університет, який має перший рівень кваліфікації. І тут є іноземні резиденти, і серед них є, я знаю, як мінімум одну українку, яка тут пройшла резидентуру з внутрішніх хвороб, зараз є в клінічній ординатурі із кардіології. Але не дуже багато. Там, де я раніше був у Балтіморі, ви бачили, там ми були з дружиною в церкві, з дитиною, це була українська католицька церква, де ми хрестили дитину. Дуже багато українців. Потім ми були рік в Клівленді, то там взагалі дуже-дуже багато українців. Та українська громада в першу чергу сконцентрована в Північних Штатах і в Канаді. Але в Штатах більше українців, ніж в Канаді навіть. В Канаді вони більш впливові, але в Штатах за кількістю більше українців. Скільки я знаю знайомих, багато. Так, але я мав ті зв'язки сам формувати. То я зв'язувався з людьми і я представлявся. Це також навичка, це не стається само собою. Тобто ніхто не шукає, що ох ти українець. Ні, хоча українці дуже відкриті, то я мав декількох лікарів, які до мене підійшли і представилися самі. Дуже гарні друзі, декілька людей в мене є, українці, які. Але дуже багато, і дуже тримаються один одного. Скільки я українською мовою розмовляю в Штатах, я в Україні не розмовляв, скажу вам чесно. Як оцінити українську медичну школу? Чого не вистачає? Гарне питання. На моєму веб-сайті є стаття, яка набрала велику кількість плюсів про українську медичну освіту. Я не хочу читати з нею, але декілька думок. Коли я навчався в медичній академії, то загальна думка така, що відміна західної медицини від української полягає в першу чергу в оснащенні. Дуже розповсюджена думка така, що ми тут, через те, що у нас немає обладнання, ми дуже гарні клініцисти. Що я можу сказати з цього питання? Я більше вивчив про медицину після здачі трьох американських екзаменів, читаючи їхні книжки. Те, як ми називали ганяти чаї на заняттях, не сприяє розвитку гарної медицини. Тому за всієї поваги, у нас є дуже гарні лікарі. Не сприйміть мене погано. Дуже, дуже гарні лікарі. І я підтримую тісні зв'язки з багатьма колегами в Україні. Шикарні люди, дуже світлі голови, які не зупиняються на досягнутому і
дуже великий рівень, дуже великий рівень. Але система, яку ми маємо 6 років в медичній школі, не завжди сприяє розвитку клінічного мислення. Базові дисципліни – це інша тема. Анатомія, гістологія, фізіологія були на досить непоганому рівні. Мікробіологія – ні. Клінічні дисципліни. Мені було важко, коли після 6 років, мені було важко назвати симптоми пневмонії, коли я проходив співбесіду. Де... Тому чого не вистачає? Не вистачає клінічного компоненту в медичній школі, щоб люди бачили, щоб студенти бачили живих пацієнтів. Знову ж таки, я дуже запрошую вас на свій блог, бо мені хотілося б, щоб ви зробили коментарі якісь, і мені не вистачає там дискусії. Дуже добре, я не бачу більше запитань, але знову ж таки, через тиждень, через два я опублікую цю презентацію у більш гарному вигляді на своєму веб-сайті і дуже вас запрошую туди. Поки що можете підписатися на розсилку мого веб-сайту і ви отримуєте повідомлення, коли я опублікую цю лекцію. Якщо ви матимете якісь запитання, то я буду дуже радий і задоволений вам відповісти і поспілкуватися. Плюс до того, ви можете написати мені будь-які запитання. Мій імейл sergey.nesterenko@gmail.com. Знову ж таки, дякую Андрію і Павлу за можливість виступити і зустрітися. До зв'язку.